первого времени понял, а ты знаешь. Вставил оценку. И ты здесь писал. Ну, мне, короче, вся решает. Честь писал. Да, ты кроме этого человека. Він мені там сказує. Я не знаю. Зачем он мне нужен? Вот я знаю, что... Все, я понял. Ты потом? Две вещи, я знаю. Я две беру. Одно за две. Thank you.
Європейська. Та сама прийшла. Ваша турба. Ні, там вона ефект є стіл. Тобто зірки на голові. Для мене, ну, немає. Так, все, серйозно. Oh, she was.
сколько? 20 секунд. Мама любит их, я собака. Кого будешь? Thank you.
Сказала? Нет. Все стали призовыми. Вот это второе место по баллам. Вторая, третья. Дуже скоро не перемогли, тому що якщо ми йдемо до границі, Thank you.
кілька тижнів вдалося помалювати його себе. Погода така гарнесенька була, дуже котна. Ідеальна для продажі. Ну, чура, хіба що. Ну, так, наоборот, навпаки, для вас це в користь, тому що при усаді не участок, вам буває, але менше працювати. Так, на компанію в штаб продається. Тобі щось цього прилітає? Ні. Вони мені як цього замуть. Я не думаю, що він навіть знає мені більше. Просто один? Ага, поняла. А скажите, пожалуйста, ставите туда.
Thank you.
Падаємо. Це людей називали національність.
Thank you.
Тебе
так розумію, приходилося на більш такого. Thank you.
фізичний, більш научний, не знаю. Thank you.
ставить легче, чем...
ОТД буквально, і ще пішли. Київ за бест.
Велтрон. Thank you, my friend. Welcome to Kyiv, Ukrainian.